Забезпечувати дітям безпеку і можливість вільно розвиватися у спорті – наразі одне з пріоритетних завдань влади. Щоденно частину евакуйованих з гарячих точок України діток відправляють до Європи. Близько 500 маленьких українців уже покинули свій дім. Це майбутнє нашої нації, які на сьогоднішній день евакуйовані з східних центральних областей України, які зможуть пройти, проходити тренування та навчання в містах Угорщини та інших європейських містах, отримують майбутнє, спокій і перспективу розвитку. Закарпаття стало центром проходження всієї гуманітарної допомоги та місцем реалізації багатьох соціальних проєктів. Збираємо всіх діток з всієї України, з Херсон, Запоріжжя, Маріуполь, Літополь, всі-всі-всі города нашої країни. Зараз з'їжджаються дітки, і ми їх саме через цей центр у Мункачі далі відправляємо до Угорщини. В Угорщині вже далі по клубам. Це наше таке сьогоднішнє завдання перед нашими маленькими футболістами і маленькими українцями, не тільки футболісти, і інші види спорту тут з'їжджаються, а вже саме завдяки такому хабу між Закарпаттям та Угорщиною наші дітки попадають в спортивні лагеря, в такі сім'ї, де їх приймають і надають всі можливості для тренувань, для життя і для розвитку в майбутньому. Юні спортсмени не тільки повернуться до мирного життя без обстрілів та вибухів, але й отримують шанс потрапити до кращих футбольних клубів. І «Динамо Київ» тут, і «Кривбас» тут, і «Металіст» Харків. Дітки з усіх куточків. Ми дякуємо Закарпатській області, керівництву Закарпатської області за те, що ми маємо таку можливість скоординувати всі наші можливості по допомозі нашим діткам. До виїзду за кордон юні вихованці футбольних академій, яких евакуювали з областей, де зараз ведуться активні військові дії, перебувають на Закарпатті. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав одну з таких локацій. Ми працюємо у всіх напрямках. Не тільки. Є у нас спортивні діти, які розвиваються. Є у нас інші діти, які, наприклад, не розвиваються спортивно, то вони на сьогодні вже поїхала група в Болгарію. Ми працюємо з Італією, також поїдуть дітки, ті, які будуть навчатися в Італії, також сім'ями, з батьками, без чоловіків. 18-60 вони у нас займаються війною на сьогоднішній день. Вдячуючи нашим представникам українського футболу, які включилися в роботу, завдячуючи їхній енергії, у нас, слава Богу, виходить і такий темп взяли, що просто. Тому дякую всім і надіюсь, що ми будемо мати тільки підтримку. Надається в першу чергу увага тим діткам, які приїжджають з бойових дій. Віктор Микита також оглянув заклад, де перебувають дітки, та поспілкувався з юними спортсменами, які вже готові до від'їзду. Я з Дніпра і хочу, щоб ця поїздка запам'яталась. Хочеться, щоб це швидше пройшло і ми повернулися обратно в Дніпро. Скучаєш за домом? Так. Да. Ми будемо тренуватися в лучших академіях, в Венгрії, Кішварда. Це хороший опит. Набрати форму перед тренувальником. Дуже цікаво, хочемо пограти у Венгрії. Ми ще не знаємо, куди ми поїдемо. Але дуже цікаво нам. Які у вас очікування? Що там будуть гарні поля, буде дуже гарна їжа. Тренера як спеціалізовані. Поля все закриті, і тому більше треба уділяти весь підготовки, щоб тримати себе в тонусі. Ці діти мріють про велике футбольне майбутнє. Проте найбільше вони хочуть миру на своїй батьківщині.